37 років тому в життя Ріти прийшла нова реальність – рак грудей. Нібито впала перед очима завіса. Що, у мене рак? Як таке може бути? Лікар сказав, що у мене є вибір, що робити далі. Я одразу – ні, я нічого не хочу робити. А він мені – ні, це якраз не варіант. На той час Ріті було 49 років. Щасливий шлюб, троє синів-підлітків. Я їх посадила, і ми про це поговорили. Розказала їм, що в мене буде реконструктивна операція, що все буде гаразд, я одужаю. Я написала їм прощальні листи. Так, про всяк випадок. Не пам'ятаю, віддала їм чи ні. Треба спитати Адама. Старшому сину Адаму тоді було 16. Я не пам'ятаю такого листа. Я лише пам'ятаю, як прочитав листа мами до батька. Вона про це не знає. Вона дуже красномовно написала, як вона його кохає. Було зрозуміло, наскільки вона хвилювалась про те, що на нас чекає в майбутньому. Ми всі знали, нам доведеться стати відповідальнішими. Три гіперактивних хлопця, але настав час подорослішати. Вона знала, що ми дуже її любили. Ми всі в родині стали ближчими один до одного. Її хвороба примусила нас усіх подорослішати. Ріті зробили мастектомію, а потім, що на той час було достатньо складною процедурою, реконструктивну пластику. Через 2 роки – нова пухлина, повторна операція. Минуло кілька місяців – нове утворення. Довгоочікуване одужання приніс курс радіотерапії. Вже понад 30 років Ріта живе без раку. Тепер я навіть про це не думаю. Імплантат трошки затвердів, він не такий вже гарний. Але я на це не звертаю увагу. Часто я навіть не пам'ятаю, що у мене був рак. Це було так давно. Ріта виросла в активній родині. Завжди вела здоровий спосіб життя, правильно харчувалась. З дитинства багато плавала. Не закинула заняття і після народження дітей. Мені здається, за всі ці роки, що я плавала, я проплила відстань через всю країну і назад. Тому що довгий час у мене була норма – 1,5 кілометра на день, щодня. Саме плавання, пригадує Ріта, тоді, у перші місяці хвороби, врятувало її від повного розпачу. Певний час пішов на те, щоб підняти руку. Але навіть під час опромінення я плавала, тому що плавання мене врівноважує. Хтось медитує, я плаваю. У такому ж дусі Ріта виховувала і своїх синів. Спорт десятиліттями був невід'ємною частиною життя хлопців. Відтак Адам вирішив, настала його черга повернути борг, вивести захоплення мами на новий рівень. Щорічно в США проходять Олімпійські ігри для людей старшого віку. Адам закидає вудочку, заохочує Ріту позмагатися. Коли він вперше прийшов до мене з цією ідеєю, я йому кажу: «О, ні, я не хочу цього робити, у мене немає змагальницького духу». А він мені: «Ну так і не змагайся, просто пливи, просто отримуй задоволення». Я погодилася, і що ви думаєте, у мене прокинувся дух змагання. Я почала тренуватися, підганяти себе, але я думаю, вже достатньо. Тепер просто хочу плисти за течією. Ріта тоді здобула 2 золоті медалі у своїй віковій категорії на дистанціях 200 та 500 метрів у штаті Меріленд та стала 4-ю на загальнонаціональній олімпіаді. Коли вона повернулася з ігор з подвійним золотом та сріблом, вона подякувала мені за те, що я її спонукав. Пригадую, сказала тоді, принаймні тепер мій некролог буде набагато цікавіше. Непоганий підхід, правда? Ріта каже, без підтримки родини та друзів навряд чи впоралась би з недугою. А тим, хто бореться із хворобою, радить: не тримайте все у собі, звертайтесь по допомогу і жодного стресу. Одна з речей, яких я навчилася, не піддаватися стресу. Я намагаюся стресові ситуації відставляти вбік. Плавання, ходіння пішки, час на природі допомагають мені протистояти стресу. І Піпін, коли він сидить у мене на руках. Так, ти найбільший рятувальник від стресу.
Сьогодні Ріті 86. Вона доглядає за своїм хворим чоловіком. Активна в громаді. Волонтер гідом по столиці. А в Адама для мами вже назрів черговий пригодницький план – повезти її на Кубу, де Ріта, молодою жінкою, із сестрою та найкращою подружкою подорожувала у 50-х. Наталія Леонова, Костянтин Голубчик, Дмитро Савчук, «Голос Америки».